журналістів приїжджали перед цим днем вшанування. Діти на Дорогутовості, в кабінеті математики, виглядають, на черга. Діти там встановлювали чергу, щоб ніхто... Не дивлячись на такі обмеження, ми знаходимо методи, якими ми можемо займатися просвітою, доносити ідеї, ті, які наш музей продукує, і бачення на ті події, тому що саме головне зараз в музеях, ми на чому акцентуємо увагу, що, на жаль, як таких артефактів, так, от, в класичному розумінні цього слова, під час Голодомору фактично не лишилося. Насправді, ми говоримо не тільки про Голодомор, так? Знову ж таки, ми говоримо про спротив Голодомору, ми говоримо про те, що це не повинно повторитися. І ми говоримо про те, що у нашого народу є величезна сила духу, яка дала йому вижити. Вижити в той час, і що ми не повинні опускати руки і на сьогоднішній день. Ми повинні бачити, брати приклад, розуміти, чому, коли під час Голодомору люди чекали свят, вони святкували, да? Тобто вони, знаєте, жили від свята до свята. Для них це було можливістю себе морально підтримати. У чому унікальність цієї збірки документів? По-перше, це концепція. Тому що, як правило, коли мова йде про ці події, то комплекс документів складається з двох частин. Перша частина – це причини Голодомору і висвітлюється хлібозаготівельні кампанії 1931-33 років. І друга частина – це вже безпосередньо те, що відбувалося під час Голодомору. Вона навіть спеціально структурована. Починається з території Голодомору у 32-му році спротив селян. А потім йдуть такі підпункти, про які я згадувала, зокрема, діяльність регіонального керівництва в умовах Голодомору і так далі. Процедура. Єналічниця, біднячка, Карпіц, Прасковія розказує, що вона боялась пойти за її сином Іваном, забитим насмерть черевіком і виброшеним к мосту, і що його, її сина, привезли сусіди і зарили, як собаку, кратко, без всяких обрядів. Дуже грустно, що не підходить. Розміщає на своєму блозі з історії села саме оцим селянська і супротив.